де тва димка, тен настрой дяверский. Тен дивний звик се теть розмага ве шпанілих, а в англійську. Везми си, а нікди з ні уж не куш, když то так погоршує лиді у вас. Милост, císаři, když кожені є так добре. Так си куш дома, když тě нікдо невиді. Я то таки так делам. Díky císařská milosti.